Увага, ліміт. Більшість банкоматів в місті видають обмежену кількість грошей. Сума різна. Скільки дати клієнтові на руки, банки вирішують самостійно. Нацбанк встановив лише ліміт на зняття валюти. Що про такі заходи думають вінничани та кажуть експерти, дивіться у сюжеті Ольги Сольвар. Вінничанка Лілія Салівон була неприємно здивована, коли взялася знімати зарплатню в банкоматі. Прийшла, хотіла зняти гроші. Забила сумму, мне дала 2000, но у меня еще остался остаток, я хотела его забрать. Но, увы, чек мне выдал перевищений денний ліміт. Із такою проблемою зіткнулася не лише Лілія. Жінці, що підійшла до банкомату перед нею, вдалося отримати всього 200 гривень. Обмеження на готівку у світлі останніх політичних подій ввели чимало банків. Ліміти розповсюджуються і на використання кредитних коштів, і навіть на отримання переказів. Доступні добові суми фінустанови визначають самостійно. Втім, таким правом скористались не всі. На сьогодні обмеження по рахункам клієнтів, що картковим, що депозитним, що поточним рахункам, які відкриті у валюті гривні, на сьогодні ніяких обмежень щодо зняття коштів не існує. Єдине обмеження, яке введено на рівні Нацбанку, стосується валютних заощаджень на депозитних, карткових та поточних рахунках. Задля того, аби вирішити проблему дефіциту готівкової валюти, оскільки українці масово почали достроково розривати депозитні угоди. 15 тисяч гривень в еквіваленті по курсу Національного банку на добу. Постанова дана буде діє з 28 лютого, буде діяти до 28 березня. Експерти пояснюють, ліміт на гривневу готівку встановили по тій самій причині. Адже стурбовані ситуацією в країні, люди просто вичищали банкомати. Завантажувати їх грошима доводилось по кілька разів на день. Втім, переконують, підстав для паніки немає. Банки працюють в звичному режимі, а деякі навіть підвищили відсотки по вкладах.